Процес вибору кандидатів на посаду президента США виходить на фінішну пряму. Наступного тижня республіканці мають офіційно висунути кандидатуру Міта Ромні. А тижнем пізніше демократи видадуть мандат боротися за своє крісло діючому президентові Бараку Обамі. Партійні з'їзди, на яких затверджують кандидатури, свого часу були місцем інтенсивних переговорів, політичних компромісів та закулісних інтриг. У наш час вони перетворились на церемоніальну подію, результат якої заздалегідь відомий. Тож чимало людей з обох політичних таборів ставлять під сумнів необхідність витрачати час і гроші на проведення такого коштовного заходу. Тему продовжує Наталя Леонова. З'їзд політичної партії на зразок свистка під час футбольного матчу сигналізує, починається справжня гра. У кандидатів залишається лише 10 тижнів до моменту визначення їх політичної долі на наступні 4 роки. У минулому з'їзди політичних партій проходили в атмосфері інтриг та внутрішніх суперечок. Іноді навіть насильство. З'їзд демократів у 1968 році запам'ятався антивоєнними протестами. Сьогодні ж партії просто влаштовують такі собі грандіозні вечірки. Причина у тому, що за результатами попередніх виборів на момент проведення з'їзду вже відомо, хто з кандидатів представлятиме партію у день виборів. Цього року фіналістами перегонів стали діючий президент демократ Барак Обама та кандидат від республіканців Міт Ромні. Ніяких, принаймні, великих сюрпризів під час з'їздів не очікують. Всі учасники з'їзду висловлюватимуть дуже схожі позиції. І така командна гра коштує чималі гроші. Кожна політична партія на проведення з'їзду отримує з бюджету 18 мільйонів доларів. Це індивідуальні внески американців, кожний з яких на суму всього в 3 долари. Однак проведення зібрань коштуватиме кожній партії 40 мільйонів, більше ніж вдвічі більше. Дехто вважає, ці гроші можуть бути витрачені розумніше. Люди, які не визначились з партійною приналежністю чи незалежністю, залежні виборці можуть сприйняти це як марнотратство. Разом з тим, ті, хто ходив від дверей до дверей, обдзвонював виборців, агітуючи за певного кандидата, для них запрошення на з'їзд – це кульмінація, винагорода. Іноді з'їзд політичної партії стає трампліном у кар'єрі починаючого політика. Так перший промінь уваги нації впав на Обаму саме під час його промови на з'їзді демократів у 2004 році. Якщо ви живете за кордоном та не слідкуєте за американською політикою, з'їзд дає вам можливість побачити всіх запасних гравців. Інший цікавий момент – висвітлення з'їздів телеканалами. Американські мережі детально висвітлюють та аналізують кожну хвилину зібрання та кожний рух кандидатів. І все це безкоштовно. Це безкоштовний ефірний час. Кандидати не повинні платити шалені гроші за ті меседжі, які вони намагаються донести до потенційних виборців. Попри те, що кандидати від партії вже відомі, формальна процедура проведення з'їздів таки зберігається. Зібрання триває 4 дні, протягом яких відбувається традиційна офіційна номінація кандидатів, оголошення результатів голосування делегатів та офіційне оголошення переможця – кандидата, який зібрав найбільшу кількість голосів. Кульмінація з'їзду – промова переможця. З глибокою вдячністю та покірністю я приймаю цю номінацію на посаду кандидата у президенти Сполучених Штатів. Після чого над аудиторією вибухають святкові конфеті та оплески. А вже наступного ранку кандидати вступають в останні кілька тижнів запеклої боротьби за місце у Білому домі. Наталія Леонова, «Голос Америки».